Насправді, якщо копнути глибше, то головною причиною в лапках любові Росії до українців і до кримських татар є Босфор. Тому що Росія запізнилася до розподілу морських шляхів, до розподілу світу. Ну, я нагадаю, коли Колумб відкрив Америку, уже після того був Іван Грозний. Тобто уже Португалія з Іспанією роздербанили весь світ. Пополам. А у них їздили опричники з прив'язаними собачими головами. От просто і це розрив. І вони пробували за Петра зайти Вони ще за Грозного спробували, Львовські воїни, отримали там і стали розвиватися якраз на Казань. От, а, до речі, Казань тоді, там кримські саме хани правили, так, в цей момент, як спадкоємці Великої Орди. От, розвинулося туди, але ж сідно ж треба продавати, сідно ці колонії якісь потрібні. На Балтику не підеш, там уже морда бита. Петро побудував Петербург на болоті. Із принципу, що тут буде город заложен, портом він так і не став. Чому? Тому що там мілина. І навіть в Англії є таке прислів'я, було таке прислів'я. Що від Лондона до Кронштадта ближче, ніж від Кронштадта до Петербурга. Тому що вони мусили ставати біля Кронштадта і на човнах. Тобто, як порт не годиться, де найближчий порт? В Середземному морі, туди можна зайти тільки через Босфор. Звідси це марення Константинополем, звідси оце Катерина. Знаете, что Путин и сейчас мечтает об Босфоре? Да, і Сталін мріяв, Сталин мечтал. і Катерина мріяла. Только бомба, насколько я это понимаю, только бомба в Хиросиме и Нагасаки, вот эти остановили Сталина от идеи, потому что мой двоюродный дед в 45 году после окончания уже войны остался в Болгарии, как получилось, и он мне рассказывал, как они готовились к войне с Турцией. Сталин хотел захватить проливы, по крайней мере, проливы захватить А точно. тому що це вихід в великий світ. Це вихід в великий світ. Поки Туреччина тримає Босфор, Росія повністю заблокована від цього. І оце ідея фікс. А на дорозі хто? Українці і кримські татари.